поїхав на завдання і не повернувся з завдання. Він вивозив поранених, поїхав і не повернувся сам. Дуже шкода нам, він завжди все допомагає, везде все такий життєрадісний такий. Бо їх є царство небесне є, блажені ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та шитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселітеся, бо велика нагорода вам на небесах. Слава Отцю І там на війні був якомусь, як він там називається, бронетранспортер чи як, то він, бо навіть на фотографії є, що він стоїть біля нього. Людина хороша, світла, такий, знаєте, приємний. Він ніколи не йшов, щоб з кимось не поздороватися, щоб щось не запитатися. Ну, хороша дитина, хороша. Господу помолимось, Господи помилуй. Господь наш Ісус Христос, Божественна сила, благодаті, даруй влади, що надав святим ученикам і апостолам, доставляти